На різдвяному ярмарку в Лондоні прогримів вибух. Видання The Sun повідомляє, що ввечері в четвер, 30 листопада, поблизу різдвяного ярмарку в Лондоні вибухнув автомобіль. Автомобіль вибухнув на вулиці Піннер Хай-стріт на північному заході Лондона, де в цей вечір проходила різдвяна ярмарка, повідомили в поліції. Повідомляється, що під час вибуху на ярмарку знаходилися люди. На місце події прибули рятувальники та силові структури. Нагадаємо, що 30 листопада під час засідання суду в Нікополі Дніпропетровської області сталися два вибухи. Батько вбитого після оголошення перерви в кримінальній справі витягнув дві гранати та підірвав їх, у результаті чого сам загинув на місці. Згодом у лікарні помер один із підсудних 1977 року народження. За матеріалами сайту news.com.